Просування в соціальних мережах потрібно для того, щоб продавати ваші товари або послуги, так? Ну, насправді так, але ні. І сьогодні ми розберемося з тими цілями, які можна використовувати в SMM. Всім привіт, з вами Надя. Ми продовжуємо наш курс з основ SMM. І сьогодні будемо розбиратись з тим, які цілі ви можете переслідувати, коли будете займатися просуванням ваших товарів чи послуг в соціальних мережах. І найперша ціль, яка завжди маскується під «я хочу більше клієнтів», це ціль, яка називається популяризація вашого бренду. Так, звичайно, ваше ім'я поки що може взагалі не бути брендом, його може ніхто не знати, назву вашої компанії може ніхто не знати. Ніхто може навіть не знати, як називається ваша послуга і про що вона взагалі. Але за допомогою соціальних мереж, якщо на меті собі поставити саме популяризацію бренда і займатися саме цим, то більше людей буде дізнаватись про вас, про ваші послуги, про те, чим ваші послуги можуть бути їм корисні. І тим більша кількість людей буде хотіти купувати ваші послуги. Тобто в даному випадку, у випадку популяризації бренду, продаж ваших товарів або послуг є такою собі вторинною вигодою, яку ви отримуєте від набутої популярності у соціальних мережах. І наступна за цим ціль – це, звичайно, збільшення продажів. То, за чим взагалі ми всі майже йдемо у соціальні мережі з власними послугами. То навіщо ми тут взагалі з вами зібрались? Так, звичайно, ми всі хочемо більше продажів, більше клієнтів або більш високий середній чек. І все це можна здобути за допомогою просування у будь-яких соціальних мережах. Наступна ціль, до якої хочуть прийти бізнеси, коли вони йдуть у соціальні мережі, це збільшення лояльності аудиторії до них. Так, тобто різні бувають ситуації, і буває так, що бізнеси потрапляють, ну, якісь скандали, наприклад, і так далі. І у таких ситуаціях, якщо у бізнеса є лояльна аудиторія, тобто якась кількість цієї лояльної аудиторії, то бізнесу завжди легше пройти через певні негаразди і завжди набагато легше продати якісь нові товари і послуги, які виникають у цьому бізнесі. Тому дуже багато клієнтів СММ-ників насправді йдуть до цих спеціалістів, тому що вони хочуть за допомогою соціальних мереж збільшити кількість лояльної до них аудиторії. Відео цього курсу дуже круто доповнює туторіал, який я розробила спеціально для тих спеціалістів, які хочуть продавати власні послуги за допомогою соціальних мереж без бюджету взагалі. Цей туторіал називається «5 кроків, щоб продавати послуги в соціальних мережах без складання коштів». Він надходить у вигляді емейл-розсилки. Ви можете підписатись на неї за посиланням під цим відео. За допомогою цих інструкцій ви побачите, які саме кроки вам треба пройти для того, щоб абсолютно без вкладання коштів власне просування ви дуже швидко, буквально за 2-3 тижні, отримали нових клієнтів із соціальних мереж. Тож підписуйтесь на мою розсилку, буду дуже рада вам. Наступна ціль – це збільшення трафіку. Зараз, увага, перший складний термін, якого, можливо, ви ще не знаєте, це термін трафік. Що таке трафік? Трафік – це потік потенційних клієнтів, потік цільової аудиторії. Тобто збільшення трафіку – це збільшення людей, які зацікавлені у вашій послузі, у вас як у спеціалісті. Ми про це говоримо, коли ми кажемо, що нам треба збільшити кількість трафіку. Це те ж саме, що збільшити кількість потенційних клієнтів. І саме з метою збільшення кількості цих потенційних клієнтів дуже велика кількість підприємців йде у соціальні мережі, тому що у соціальних мережах вони можуть це зробити дуже швидко, дуже дешево і отримати саме тих людей, які найбільше зацікавлені у їх послугах чи товарах. І ще одна ціль, яку зазвичай хочуть досягти люди, які йдуть просувати у соціальні мережі свій бізнес, це підтримка мультиканальності. Мультиканальність – це такий процес, коли бізнес розвиває присутність власного бренду у різних каналах комунікації з клієнтами. Це і соціальні мережі, і, наприклад, реклама в Гуглі, і сайт, і відео у YouTube, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто бізнес, він хоче бути присутній
у різних каналах комунікації з клієнтами, тому що, наприклад, сьогодні ви пішли в соціальні мережі, побачили там інформацію про мене, почитали якісь мої дописи, поспілкувалися зі мною в коментарях, пішли і забули, тому що далі на вас навалиться велика кількість інформації звідусіль, яка, в принципі, навалюється на кожного з нас, де б ми не були. Але, наприклад, через декілька годин ви зайшли у Ютуб, побачили там моє це відео і знову пригадали про те, що так, є Надя, точно, звичайно. Потім, можливо, ви підписались на мою емейл-розсилку, отримували якісь мої листи. За допомогою цих листів ми також з вами якимось чином комунікували. І тоді, коли вам знадобиться якась з моїх послуг, ви згадаєте, що «О, точно, була ж Надя». І саме задля цього бізнеси підтримують мультиканальні, щоб тоді, коли у людини з'явиться потреба у їх послузі або у їх товарі, вони одразу не шукали, де це купити, а одразу такі точно, є ось такий спеціаліст, і йшли туди. Тому для дуже багатьох бізнесів, коли вони вже не на початкових етапах, а як от масштабують так своє просування в принципі в інтернеті, для них підтримка мультиканальності є однією з найважливіших складових взагалі просування в інтернеті. І за допомогою соцмереж підтримувати мультиканальність і підтримувати різні можливості комунікації з клієнтами дуже-дуже просто.